Майстер із виготовлення меблів Віталій Безрук із села Заслучне Заслучненської тергромади працює на верстаті для свердління отворів. Каже, в його ремеслі це не заміна спецмашина. Про себе говорить, завжди любив створювати щось нестандартне для помешкання. Почав із власного житла. Коли ми купували першу свою квартиру, в нас була однокомнатна квартира 25 метрів квадратних, і там було досить мало простору для того, щоб розташовуватися, щоб друзі прийшли, щоб можна було десь з друзями відпочити, і щоб самим було комфортно в ній проживати. Перший мій проєкт було розкладне ліжко. В складеному вигляді виглядало як шафа, в розкладеному вигляді виглядало як повноцінне ліжко. Першими замовниками і поціновувачами квартирних витворів Віталія Безрука, розповів, були його друзі. Майстер почав виготовляти меблі на замовлення. Коли дізнався про надання державою мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу, зволікати не став. Оскільки деякий інструмент в нас вже був, ми вирішили податися на грант для того, щоб пришвидшити розвиток нашої справи. Тобто, щоб ми могли швидше наймати найманих працівників і розширюватись, виконувати більше замовлень в місяць. Підтримала Віталія у відкритті власної справи його дружина Альона. При створенні бізнес-плану, який є обов'язковою умовою для отримання мікрогранту, обов'язки розподілили порівну. Віталій займався прорахунком цифр, Альона – творчістю. Так вона говорить про одну з частин своєї роботи. Ми робили акцент на тому, що ми плануємо працювати в селі, тобто в населеному пункті, а тут проблема з робочими місцями. І окрім того, що ми будемо виробляти меблі, ми будемо підтримувати людей, які не мають роботи. Бо, до прикладу, зараз на даному етапі ми виробляємо меблі саме в нас, в Заслучному, і до міста трохи є, і не всі мають змогу їздити на роботу в місто. Порядок, який регламентує надання мікрогрантів на створення або розвиток власного бізнесу, Міністерство економіки України затвердило 21 червня цього року, розповів заступник директора Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Залуський. Його максимальна сума складає 250 тисяч гривень. За словами Сергія Залуського, процес отримання коштів відбувається в кілька етапів. Сам процес відбувається у 3 етапи. По-перше, суб'єкт господарювання, який хоче започаткувати або який вже діючий, подає документи через портал «Дія». Він має бути зареєстрований там і мати особистий цифровий підпис. Він, заходячи на портал «Дія», він заповнює заяву, яка там є, формується порталом «Дія», і прикріпляє до заяви свій розроблений бізнес-план. Форма бізнес-плану, зразки бізнес-планів також є на порталі «Дія». Розробивши цей бізнес-план, він прикріпляє його і відправляє через «Дію» на розгляд. Першими документи розглядають в Ощадбанку, який є основним банком-партнером грантової програми. Заступник начальника регіонального управління Ощадбанку з мікро, малого і середнього бізнесу Андрій Малецький розповідає про деякі з критеріїв оцінки. Кредитна історія, вона має бути позитивною. Наявність або відсутність виконавчих проваджень, наявність або відсутність податкового боргу, наявність або відсутність інформації щодо шахрайств чи дій, пов'язаних із шахрайством відносно позичальника у минулому. Основоположними і фундаментальними критеріями є питання громадянства, резидентності, громадянства кінцевих бенефіціарів, якщо мова йде про юридичну особу. За словами заступника директора Хмельницького обласного центру зайнятості Сергія Залуського, після позитивної оцінки Ощадбанку документи розглядає комісія Хмельницького обласного центру зайнятості, після чого потенційних грантоотримувачів запрошують на онлайн-співбесіду. Після того, як приймається рішення про надання мікрогранту, ця інформація поступає в Ощадбанк. Людина звертається до Ощадбанку, підписує договір і відкриває рахунок, на який поступають гроші мікрогранту. Ці гроші повертаються податками. Майстер із виготовлення меблів Віталій Безрук чекає на надходження грантових коштів і точно знає, що за них придбає в першу чергу. Крім інструменту, хотілося придбати хороший вантажний автомобіль, в який би поміщалися всі меблі. За час дії програми право на отримання гранту здобули 50 жителів Хмельниччини. Подавалися ж таких близько 400. Направити документи для отримання мікрогранту можна до 12 грудня. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.